Сьогодні вже вдруге в Полтаві проводиться свято Володар Гори, яке засноване, в принципі, на основі того, що активісти полтавські, громадські організації зробили гірку для полтавців. Раніше вона була біля театру Гоголя, сьогодні ми її зробили в корпусному парку, тому що сюди більший доступ дітвори буде. І поряд з нею виросло свято Володар Гори. В чому воно полягає? В тому, що ми влаштовуємо спортивні змагання, лижні, сані, естафети. І цього року в нас додалося ще і етнодійство. Тобто будуть ще старовинні українські ігри, там Лозинка, Петрусь, Ополоник, ну і інші, які грали наші предки от, в 18-19 столітті. Також ми чаюємо. Також ми спускаємося з гірки. Розділили дітей за віком. Тобто більш старші – це десь молодша школа і середня школа. Вони беруть участь в естафетах. Це лижна естафета, це санна естафета. Це стрибають вони у мішках. Для малих діток є своя окрема зона. Там з ними граються котик і ведмедик. Вони кидають сніжки, вони розважаються. З сім'єю, з дітками, з друзями прийшли покататися, поіграти, поучаствовать в конкурсах. В наше время дуже мало таких мероприятий, особливо направлених на розвлечення дітей, і це приветствується і похвально. Дуже подобається, внуку саме головне подобається, так що проводити потрібно. От, і це все хорошо устроїли. Сьогодні прийшли всі з сім'єю, папою, мамою, двоє діток. Ми взагалі дуже любимо такі мероприятия, щоб і спорт, і батьки, і дітки вместе були. Нам дуже подобається. Ми ще не освоїли, але дуже подобається. Хочемо везде поучаствовать. І со старшими, і з младшими. Старшим подобається? Тобі подобається?